Вітаю вас, дорогі радіослухачі, в цій програмі «Магістра Віте». Я Олександр Полічук, координатор нашого радіо. Поруч зі мною Юрій Комаров, історик, з яким ми провадили останні програми. Нагадаю вам, що ми особливо намагалися заглибитися в проблеми початку ХХ століття. І, власне, минулу програму присвятили особливостям економічного, соціального розвитку і почали говорити про ті політичні відносини і національні відносини, які утворюються на теренах нашої держави, на теренах України. І можемо гарно і спокійно продовжувати цю тему для того, щоб дослідити ці такі, ну, дуже важливі питання, які маємо зараз. Власне, початок, вірніше, навіть рубіж 19-го, початку 20-го століття і оця різнобарвність політичного спектру. Добрий день. Рубіж 19-го-20-го століття в нашій традиційній періодизації українського національного руху характеризується як початок політизації цього руху. Тобто перехід від культурницьких абсолютно вимог, тобто ми хочемо вільного розвитку української мови, української культури, щось подібне, до цілком політичних. Ну, взагалі, треба розуміти, зараз ми кажемо про Російську імперію, точніше, українські землі в складі Російської імперії, треба розуміти декілька речей. Ну, по-перше, що Російська імперія, і, зокрема, українські землі в її складі були багатонаціональними, тому тут, відповідно, існував достатньо потужний відлам польського національного руху, єврейського національного руху, особливо після того, як з 1881 року починаються єврейські погроми, дуже помітні, і вони в основному були в значній мірі на території саме України, і відповідно були єврейські організації, єврейські партії виникали, той бунт знаменитий, союз в буквальному перекладі. Ну і, відповідно, і український рух, ну, був загальноросійський рух, такий, скажімо, опозиційний різних відламів, в тому числі з'являвся соціал-демократичний. Ну і український рух теж в конкуренції, скажімо так, з цими загальноросійським революційним, з польським, єврейським і так далі, він повинен був або політизуватися, або зникнути. Так це розуміли нове покоління, ну, молодих людей, українських, українською проблемою збентежених, так скажімо. І це дуже часто було молоде покоління в буквальному розумінні. Ну, скажімо, там, сини відомих діячів Антоновича, Русова. І вони неминуче, так чи інакше, ставали в опозицію до існуючого ладу. Взагалі, треба теж сказати ще про одне, що в середовищі інтелігенції Російської імперії, от кінець, ну, починаючи, мабуть, вже з 70-х, 80-х, 90-х, а особливо на початку 20-го століття, не бути опозиційно налаштованим, чи навіть революційно налаштованим, по відношенню до існуючого самодержавного ладу було якось непристойно. Особливо серед студентської молоді. Ну і, власне, я тобі дякую за вживання цього слова «інтелігенція», яке, власне, і виникло там в Російській імперії. І це одним з його визначенням було оця опозиційність в тому числі. Да, тому що воно не було вписано в систему, на відміну від західних країн, де модернізація була така органічна, поступова, і було, ну, нормально. Навіть тій самій Австрійській імперії, яка більш була схожа на російську, чи, скажімо, на Англію, Францію. Але і там було цілком нормально працювати, співпрацювати з владою. А от в Російській імперії, серед середовища, в середовищі молодих людей, студентської особливо молоді, це вважалося, ну, якось не комільфо зовсім вже. Непристойно. Ну, так, да, я вже просто не хотів повторюватися, так. Добре. Я, дорогі друзі, хочу вам нагадати, що ми дуже таких багато важливих підставових слів наговорили в цих програмах. І, власне, про те, що
ті українські землі, які були в складі Російської імперії і Австро-Угорської імперії, і, умовно кажучи, всі ці відносини, в тому числі соціально-політичні, були вмонтовані в ці системи. Ми говорили з вами про початок створення політичних партій російського, єврейського, іншого спрямування, не українського спрямування вже. Ну, нагадаємо, що в Галичині українські партії з'явилися набагато раніше. Ну, як набагато? На 10 так. років раніше. І от якраз я і хотів відіслати ваші думки, наші думки до того матеріалу, який ми раніше вам давали по 19 столітті, про початки оцього творення національного руху і так далі, і так далі. Так от, якраз він дозріває на самому кінці 19 століття, на початку 20 століття, до створення уже таких політичних партій. І от, власне, про це ми хотіли би сьогодні особливо так гарно і інтелектуально, і докладно поговорити про оці саме політичні партії українського походження. Так. Ну, тут теж треба розуміти таку річ. Відомий український історик, мислитель, один з найкращих дійсно українських, Іван Лисяк Рудницький, в одній з своїх робіт зазначив таку дуже цікаву річ, що на кінець 19-го, початок 20-го століття в українських землях з'явився новий тип молодого чоловіка з маніфестом комуністичної партії в одній кишені чи в одній руці і з кобзарем в іншій руці, в другій руці. Оце от поєднання, власне, да. Комунізму і... Ну, в ширшому розумінні, соціалізм. Тут треба розуміти, що в тодішньому суспільстві, в тодішній Європі соціалістичні ідеї були надзвичайно популярні. А серед соціалістичних найбільш популярними були марксистські. В різних варіаціях, вже не такі революційні, як при заснуванні Маркса. Ну і, власне, до сьогоднішнього дня. Ну, в великій мірі. Да, в якійсь мірі. Ну, сьогоднішні соціалісти, соціал-демократи... Ну, це дуже складне питання, не будемо не його чіпати. Але тоді це було, ну, як ми б сказали, зараз трендом. І соціалістичні партії, соціал-демократичні виникали і ставали дуже потужними партіями, в тому числі і парламентськими, в різних європейських країнах. Соціал-демократія німецька, яку Бісмарк взагалі забороняв соціал-демократичну партію на 12 років, але потім вона... Знову вийшла з підпілля, вона проводила своїх депутатів в Рейхстаг, а на початку 20-го століття це стало найбільша фракція Рейхстагу. А що ви хочете, якщо це модерне суспільство, де розвивається промисловість, де 60% населення робітничий клас, який зовсім не в такому становищі, як, наприклад, сьогодні, в нього свої інтереси і так далі. Ну і марксистська ідеологія виглядала просто найбільш структурованою. Ну, а зрозуміло, що це Російська імперія, це, крім того, це взагалі підйом національного почуття. Народжується нація, усвідомлення нації. І, відповідно, тому цей тип був абсолютно зрозумілий. Ну, а в Російській імперії, відповідно, виникають різноманітні партії, в основному соціалістичного спрямування. І зрозуміло, що вони не можуть не бути партіями нелегальними, підпільними, революційними. Тому що іншого виходу не бачили. Ну, як можна скинути цю 300-річну глибу, це самодержавство, яке Романов, не збирається так. ніяк себе навіть модернізувати, як, наприклад, в тій самій Австрії або в тій самій Німеччині. Звичайно, тільки революція. Ну, і виникає і російська соціал-демократична робітнича партія, яка там розвивається, ділиться і так далі. Виникає есерівська соціалісти-революціонери, партія, яка... Ну, були спадкоємцями народників, тобто за селянську революцію. Вони на перше місце в Російській імперії ставили селянство і гарний соціалістичний лад для нього, але теж це селянська революція. Аналогічні партії, польська партія, ППС, польська партія соціалістична. Відомий в майбутньому діяч, ну, вже тоді він ставав відомий, ну, ікона польської держави, засновник, по суті, польської держави, в 1918 році Юзеф Пілсудський якраз був членом, активним членом цієї партії, активно працював в ній. Бунт – це єврейська соціалістична партія. Тобто ми, дорогі друзі, підкреслюємо оцю вагомість, власне, цих соціалістичних ідей, от тоді, коли вони
розвивались, зародилися і розвивалися от саме тоді, на зламі століть. І от, власне, в Україні тому також схожі процеси йдуть і починають створюватися українські Партії. Але тут якраз ми і виходимо на створення першої, як вважається, української політичної партії в Надніпрянській Україні. Ця партія мала дуже характерну назву – РУП – Революційна Українська Партія. Ну і ким же вона була заснована? Молодими студентами, студентські громади, Харківська, Полтавська, ну, в основному там, до речі, ну, тому що там найбільше традицій зберіглися такого українського. Ну, і там, знову ж таки, найменше діли загальноросійські, польські, єврейські партії. І той самий один з засновників цієї партії, Дмитро Антонович, син Володимира Антоновича. Про якого ми, мені здається, докладно говорили, дорогі друзі, як, власне, да, таке гарне слово «хлопоман». Ні, то був папа. Так. Батько, а от Дмитро Антонович, він був соціаліст. Він був український, українських переконань, але соціаліст, соціал-демократ за переконанням. Ну і він пізніше в якихось своїх спогадах, згадуючи, чому їм прийшло в голову заснування цієї партії, він писав відверто, що в тій ситуації, в тій, як я сказав, загальна опозиційність, яка витала в повітрі, українська молодь, якби ми не створили українську партію соціалістичного спрямування, вона вся пішла би в загальноросійський, можливо, в польський, можливо, в єврейський, але в основному в загальноросійський революційний рух. Так, до речі, найчастіше, найбільше і було. Саме тому, розуміючи це, оці студентські громади, більш активні, в першу чергу Харківська, нагадаю, що в Харкові університет, сильний, потужний, з 804 року існує, слава Богу. І там же і купа інших навчальних закладів технічного, технологічного спрямування. Ось вони і збираються на такі засідання, в основному це, ну, буквально, вважається, четвірка таких засновників. Вони вирішують створити таку партію. Повторюю ще раз, щоб стати центром тяжіння для української революційної молоді, щоб вона не розчинилася в загальноросійському там революційному русі. Це і вважається заснуванням цієї партії. Ну, дуже характерно, знову ж таки, що ось ці дві перетин цих двох речей, соціальна проблема, яка була надзвичайно гострою в Російській імперії, як і в всьому світі тоді, до речі, а з іншого національна проблема. Всі українські партії, які будуть виникати, вони так чи інакше будуть співвідносити ці дві речі. Ну, а РУП була дивною партією, зрозуміло. Ну, по-перше, вона ніколи не мала такої чіткої, справжньої організаційної структури. З зрозумілих причин. Ну, взагалі, ми дуже мало, чесно кажучи, про неї знаємо. Вона ніколи не була великою партією. З самого початку вона почала розколюватися. І це, власне, видно з історії з її знаменитою програмою. Її знаменитою програмою виконувала функції, точніше, цієї програми. Знаменита брошура Миколи Міхновського з характеристичною назвою «Самостійна Україна». Це була, по суті, така, ну, виклад чи оформлення у вигляді тексту, його промов деяких, ключова думка якої висловлена там, ну, я думаю, що всім відома, чи принаймні ви її в різних інтерпретаціях багато разів чули. Одна єдина нероздільна, вільна самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ. Знаєте, дорогі друзі, чому ми так от говоримо про це уважно і намагаємося так докладно про все це розповідати? Тому що, бачите, виклад предмету історія, він відрізняється по часах. В радянські часи і почути про це було неможливо. І тільки вже в період після 91-го року почали, ну, власне, розповідати дітям, а й дорослим, які про це не знали, про оці початки політичних рухів, оцих політичних партій. І тому, ну, тому актуальною такою є ця тема сьогодні. Перепрошую. Так, ну, щоправда, ми сьогодні кидаємося часто в інший бік і просто забуваємо чи забуваємо сказати про існування загальноросійських партій, які, до речі, тісно перетиналися, співробітничали так чи інакше, співдіяли з тими ж українськими партіями. Просто українські не будуть зрозумілі без цього. Так от, Міхновський був радикалом національним.
Це самостійна Україна. Але парадокс цієї партії РУП в тому, що прихильників саме такої точки зору, тобто, що ми дозріли до самостійності, серед рупівців практично не було. Серед засновників партії то точно. Вони прагнули до того, що називається, ну, можна сказати, програма «Максимум» – національно-територіальна автономія. Автономія. Це і те вже було величезний крок вперед. Не культурна автономія, як старше покоління, той же Володимир Антонович, а національно-територіальна, і не будемо забувати, де? В Російській Республіці. Тобто після скинення самодержавства. Ось, дорогі друзі, чому це так важливо? Щоб ми потім згодом зрозуміли, що, власне, відбувалося в 17-му році. І чому так складно відбувалося це проголошення незалежності. І це є важливим. Ви знаєте, дорогі друзі, що програма наша є активною. Вона передбачає спілкування з вами. Тому після хвильки ми продовжимо. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Продовжується програма «Магістра Віте». Якщо у вас є запитання до цієї теми українського політичного руху початку ХХ століття, будь ласка, телефонуйте в ефір. Наші телефони прямого ефіру незмінні. Два телефони київських. 044-577-56-45, 044-577-56-46 і два мобільних. 098-650-18-60 і 093-272-07-45. Власне, РУП. Ну і повертаємось до цієї парадоксальної ситуації. В якості програми було проголошено, визнана, скажімо, брошура «Міхновська самостійна Україна», видали у Львові таємно, ну, точніше, там не таємно, але тут доставляли сюди в Росію таємно, з якою ніхто не погоджувався, ну, чи майже ніхто. Ну, в принципі, якщо уявляти собі, як створюються підпільні партії, то це стане зрозуміло. Потрібна якась, ну, така крапля, точка, навколо якої відбудеться, ну, злиття, чи, як це сказати, навіть, ну, об'єднання. Якщо ми почнемо виробляти... Або переплавлення. Повернемося до цього, коли поговоримо з слухачем. Ви в ефірі, Христос Воскрес, говоріть, будь ласка. Алло. Алло, алло. На жаль. Продовжуємо. Ну, якщо б вони зібралися, почали обговорювати програму, з'ясувалося б, що в кожного свої погляди, що це треба довго обговорювати, узгоджувати, писати, формулювати, це зайняло б купу часу, відразу б їх розколювало. А час уходить, а молодь піде, або молодь просто подорослішає і піде робити кар'єру, як, наприклад, ну, не зовсім державну, але непогану кар'єру, як той же один з засновників цієї партії, знаменитий Левко Мацієвич, який став штабс-капітаном, ну, він технічним саме, він один з таких відомих був експертів по флоту, по авіації. Він загинув в 910-му, вперше в історії Російської імперії, авіакатастрофі. Але на той час він вже відійшов від українського руху, ну, принаймні, від участі в партійному русі. Він залишився переконаним українцем, але відійшов. Так от, тому взяли це. Але це ж відразу заклало і підвалини майбутніх розколів. Вважається, що вже в 902 році Микола Міхновський зі своїми прибічниками, їх було дуже мало, вийшов з цієї партії з РУПу і утворив УНП, Українську Народну Партію. І ми розповімо про це. Будемо все-таки намагатися поговорити з слухачем. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Вітаю вас, пане Олександре. Я вас вітаю, будь ласка. Зараз я перепрошую, виключіть, будь ласка, свій приймач, оскільки у нас відлуння в ефірі відбувається. Дуже вас прошу. Запитання до вашого гостя. Таке враження, що у Міхновського не було тих, хто його підтримував. Чи була хоч одна людина, яка розуміє його погляди? Це запитання. А до вас, пане Олександре, побажання, щоб ви в програмі «Радіо Марія» анонсували передачу «Магістра Віте». Я її дуже люблю і
Дуже хочу чути всі випуски. Дякую, пані Галина. Перепрошую, повторіть, будь ласка, питання. Дуже погано було чути. Вже відключився слухач, але я зрозумів і запам'ятав. Мова йде про те, що невже у Міхновського тільки він один от поділяв оцю от ідею самостійності України, а його оточення і, власне, ті, хто знаходився в цій партії, не дуже то й поділяли його ці погляди? Ну, якщо відповісти так, двома словами, то так. Насправді Микола Міхновський – це дуже характеристична і трагічна постать. Інколи трагікомічно, як це не жахливо, можливо, казати, але справа в тому, що його ніхто не сприймав всерйоз. А не сприймали його всерйоз в значній мірі тому, що він випереджав, як потім з'ясовувалося, він випереджав свій час. Але він сам був людиною такою занадто ексцентричною, занадто, ну, можливо, скандальною навіть, занадто, ну, інколи в поведінці своїй. В побуті. Да, такою істеричною, можливо, навіть. Ну, і дійсно тоді ці його погляди вважалися, ну, занадто ексцентричним, я знову застосую це слово. Та й сам він, ну, він спробував підірвати бюст Пушкіна в Харкові там, в 90-му році. Причому так, якийсь там шматок відколовся від цього. Ну, це виглядало... Але бачите, як виявилося, став в історії у нас тою людиною, тою особою, ну, яка в даному випадку почала формулювати. Історія повторилася не так, як завжди, спочатку в вигляді трагедії, потім в вигляді фарсу. Навпаки. Тоді це виглядало як фарс. І його вважали таким собі, ну, знову ж таки, вибачте, буду відвертим, таким схожим на міського божевільного. Хоча, знову ж таки, він був харизматичною людиною, і за ним пішли деякі люди. Але, знову ж таки, ну, яка його ідея? Його ідея моноетнічної держави. Ну, навіть і зараз ця ідея... Ну, не зовсім так, скажімо. Хоча зараз ми дещо по-іншому на це дивимося, але ця ідея дуже небезпечна кінець кінцем. Ну, а потім 10 запів українця, які були, ну, програмними положеннями Української народної партії, яке одне з них «Україна для українців», ну, ніхто з нормальних тодішніх інтелігентів не міг з цим погодитись, крім дуже вузького кола. Саме тому український рух, українські політичні партії, вони всі були автономістськими. Більше або менше. Дорогі друзі, ми якраз і говоримо вже про також дуже значущу партію, Українську народну партію, так звану УНП. Зразу буквально за 2 роки створено після Революційної української партії, і от, власне, про неї докладніше. Ну, назвати її значущою, як і, власне, РУП, не дуже виходить, чесно кажучи. Ну, що по маємо, її, то маємо. По її діяльності і по її чисельності, але от по формулюванню ідей, да. Але це ми сьогодні розуміємо з позиції постзнання. Вони вперше сформулювали ідею. Це була, по суті, єдина самостійницька партія. Назвати її партією в повному розумінні важко. Це, скоріше, були такі гуртки однодумців, які збиралися, щось там намагалися видавати, щось там намагалися обговорювати інколи. Ну, вони продовжували цю культурно-просвітницьку діяльність, да, так? Да. Ну, Міхновський, вони всі ж... Листівки. Ну, не будемо забувати. Ну, ми досить мало знаємо про ці речі, насправді. Ми серед істориків, наприклад, є суперечка. Взагалі, був Міхновський членом РУПу чи не був членом РУПу? Ну, це насправді не так вже і важливо. Але це свідчення того, що ми дійсно мало про це знаємо. Да. Хоч так мало, ну, по історичним міркам 100 років. Навіть там фахівці, ну, це пов'язано зрозуміло з чим, з документами, пошуком документів, з тим, що це все ж таки була підпільна партія, і багато речей просто втрачені. Ну, в усякому випадку, партії з'явилися. Українська народна партія Міхновського, така партія самостійницька, ну, але занадто радикально. Національна радикальна, за моноетнічну Україну для українців.
Ну, сьогодні, можливо, знайдеться досить багато прихильників цієї ідеї, але будемо відверто казати, ця ідея інколи дуже погано виглядає на фоні всіх тих подій ХХ століття, які ми маємо потім. Ну, а РУП почала, по суті, отак от розпадатися з самого початку. Ну, взагалі, всі ці партії, вони існували часто так, в різних, ну, скоріше, віртуально. Тобто, ось були студенти, ось вони революційні, ось вони ці студентські громади, а потім вони закінчили, вони почали працювати, робити кар'єру, десь відійшли, немає часу, немає сил. Той самий Міхновський був відомим адвокатом, і особливо там займатися цим йому не було часу. Той самий Мацієвич став робити там військово-технічну кар'єру, ну і багато хто інший теж. Ну, а далі розколи, власне, продовжувалися. Якщо це революційна українська партія, яка соціал-демократична по своїй ідеології, що вони визнали десь там в 1902-1903 роках, то постає питання, в яких ми стосунках з російською соціал-демократичною партією, робітничою, РСДРП, яка теж розкололась вже на більшовиків, меншовиків, а як ми з нею? У нас же одна і та сама ідея. Ми на перший план все ж таки ставимо ідею соціального визволення. Бо ми кажемо українці, а хто такі українці? Це селяни. Ну, частково робітники. Хоча партія, зрозуміло, була виключно інтелігентська. Ну, а займалася вона чим? Пропагандою, видавала якісь видання на селян спрямовані. В деяких регіонах навіть досить успішно їх розповсюджувала серед селянського пролетаріату. Тобто серед бідного селянства, яке працювало, ну, в наймах, так скажімо, по найму. Ну, а останнє питання постало, в яких ми стосунках загальноросійської. На цьому ґрунті стався розкол вже в 1904 році. Частина виділилася членів цієї партії, які вважали, що ми повинні стати автономною, але частиною РСДРП. Тому що, ну, це логічно і це правильніше, це більша мережа, більше доступ, більше зв'язків кінець кінцем, але при цьому залишатися автономними. От вони кінець кінцем відділилися і стали називатися спілка і війшли як автономна частина в РСДРП. Дорогі друзі, ми нагадуємо, що ми говорили з вами минулої нашої програми з паном Юрієм про утворення цієї російської соціал-демократичної робітничої партії, так званою РСДРП. І тому чому таку, так званою? Вона так і називалась. І, та, я маю на увазі, що таку абревіатуру ти вживаєш, і воно так і є. І ми говорили з вами про те, що, власне, з надр цієї партії, яка в 1898 році утворилась, в 1903 році, власне, виділилося ті напрямки, яких назвали меншовики і більшовики, і потім, власне, ці слова будуть приєднані до, власне, вже інших структур, і вже всі знають ці слова, власне, більшовики. Ну, тут, тоді я ще одну репліку дам. Коли кажуть російська соціал-демократична, малося на увазі російська імперія. Тобто вона точно так же була багатонаціональна. Там було повно євреїв, повно грузин, були вірмени, і, до речі, дуже поляки, великий відсоток був євреїв. Завгодно, да. Надзвичайно. Ну, насправді, власне, не такий вже великий. Але так получилося, що найбільші такі лідери цих майбутніх більшовиків, там відсоток, власне, членів партії єврейського походження був досить такий великим. Ну, колись були дослідження, це скоріше, ну, скажімо так, така точка зору чи таке уявлення, скоріше, від гомін ідеологічної боротьби проти більшовиків, там пізніше, під час громадянської війни і так далі. Дійсно, було багато єврейської молоді в усіх революційних партіях. І не тільки в революційних, потім і в легальних партіях. І це зрозуміло, тому що куди подітися ті єврейські молоді з смуги осілості, природним чином вони ставали революціонерами. Ну, а повернемося до спілки. Теж парадокс, яким так багато українська історія, українська політична історія. Оці прихильники того, щоб стати автономною частиною російської соціал-демократичної робітничої партії, потім вони стали всі самостійниками. Дещо пізніше вони
опинилися більшість в еміграції, потім з початком Першої світової війни саме вони утворять СВУ, Союз визволення України, який буде готовий до співробітництва з австрійцями і німцями, маючи програму створення самостійної української держави за допомогою німців і австрійців. А от ті, які виступали за те, щоб створити, залишитися окремою українською соціал-демократичною партією, вони так і оформилися, переназвалися, скоріше, так, в 1905 році, стали УСДРП. А вони залишалися до останнього, що називається, автономістом. Так. Добре. Можливо, ще, да, якщо... Ну, ще одне, знову ж таки повторюю, є два відлами. Соціальна програма і національна програма. І співвідношення всіх партій українських, які виникали, там, відповідно, та, в тому чи іншому вигляді ці дві речі співвідносилися. Ось ці партії соціалістичного спрямування, там на першому місці стояла соціальна програма. Але і національна теж була дуже важлива. У Міхновського, по суті, це була така національна, націоналістична партія, їх взагалі мало цікавили соціальні питання. Вони утворили Українську народну партію. Але ж це, ну, скажімо, молоде покоління. А от що робити старшому поколінню? Вони теж відчували, що вони повинні вийти за рамки цієї культурницької діяльності, боротьби там, за українську мову, українську літературу, створення словників і так далі. І тому в 1904 році виникає така партія, як ми б сказали, зараз українська, але ліберального спрямування. Вона назвала себе Українська демократична партія. Її членами були, чи засновниками були представники, я б сказав, середнього покоління. Той самий Євген Чикаленко, там, Борис Грінченко, Дмитро Дорошенко. Ну, от такі дуже помірковані вже люди, які вважали, що... Вони теж були, до речі, автономістами за автономію України, теж за національну територіальну, але соціальну програму вони були за класичну ринкову економіку. Ну, класична ліберальна партія. Свободи, ліберальні свободи, слова, друку і так далі. А державний устрій? Ну, ми не проти, щоб це була конституційна монархія, як, наприклад, в Австрії. Але і вони теж відразу розкололися. Тому що частина їх вважали, що ні, ми не можемо бути за монархію, ми повинні бути за республікою. Виділилася радикальна партія. Да, дуже так цікаво. Так, да, так, при так, тому, так, що ну, скільки там всього... І партії-то не можна назвати в повному сенсі. Це ну, такі гуртки однодумців в різних містах, дуже невеличкі. Громади, по суті, ті самі. Тільки більш радикальні. От вони відразу розкололися, відділилася радикальна партія. І там пару десятків, і тут пару десятків чоловік. Ну, а найсмішніше те, що в 1905 році, коли почалася російська революція, відчуваючи, що вони зовсім губляться, розчиняються в цій революційній партійній стихії, вони знову об'єдналися, стали називатися Українська демократично-радикальна партія. Ну, правда, програма її стала все ж таки більш радикальною, більш республіканського типу. Ну, до речі, таким чином ми бачимо, що цей український національний рух, він політизується, утворюються ті партії, але партійна ця політична структура повторює класичну, яка в усіх, класичний спектр політичних партій, які в усіх демократичних країнах, власне, утворюються. Є партії ліві, є партії праві, є партії центристські. Ну от, якщо ну, прилаштувати це, то можна... Інколи, щоправда, важко розрізнити, тому що от національне і соціальне питання. Але от є ліві партії ОСДРП, ну, точніше, РУП, потім ОСДРП, та сама соціал-демократична спілка. Є партії центристські, от ті саме демократична, демократично-радикальна. Партій крайньоправих, монархічних, ну, немає з зрозумілих причин. Але є ну, в національному плані права партія та саме Українська народна партія Міхновського. Але це лише, якщо брати, там, скажімо, національну програму. Таким чином, якщо ми постараємося так якусь певну таку риску підвести, ми можемо сказати, що, власне, на зламі 19-20 століття
відбувається така певна активізація українського національного руху, йдуть процеси витіснення культурницьких форм роботи, які до цього були присутні, все-таки політичними, заглиблюється розкол між поколіннями української інтелігенції, організаційно згуртовується, політично самовизначається активна частина суспільства. Ну, власне, таким чином йде формування цих політичних партій. В основному такого лівого толку. От ті, що більш тяжили до правого. Ну, скажімо, центристського. Чи центристського, вони, в принципі, ну, якось так особливо не розвилися і орієнтувалися все-таки на загальноросійські партії подібного спрямування. Не зовсім. Вони просто були, залишалися більше на культурницьких цих позиціях. Що в першу чергу нам треба займатися просвітою українського народу. Так. Ну, а ще варто сказати те, що, ну, пам'ятаєш, ми коли вчили історію КПСС? КПРС. КПРС, так. Да. Вибач, так. Да. І тут ми завжди велику увагу, наскільки я пам'ятаю, приділяли тому, чому, як зароджувалася ця партія. І завдання, яке ставив лідер більшовиків Ленін, поєднання цієї партії з широким робітничим рухом. Тобто принесення марксизму в робітничий рух. Так от, ми повинні зрозуміти, що, в принципі, це правильна точка зору, якщо брати до уваги розвиток політичного руху. Тобто це все, всі ці партії, всі ці політизація національного руху, як і весь національний рух, це була справа дуже нечисельної української орієнтованої інтелігенції. А от завдання перенести це в широкий робітничий і селянський рух, вони намагалися перед собою ставити, але ну, якихось серйозних успіхів в цьому не мали. І не мали відповідних сил навіть для цього. Так. Хоча б спроби робили. Але ж те, про що ми говорили минулої нашої програми, що якщо ми говоримо про українське суспільство, то, власне, отой клас, так умовно кажучи, який ми можемо назвати дійсно селянським морем. Так? Селянським морем. Селянському морі все це було, ну, вибачте, якоюсь далекою піною, якісь барські ігрища, якісь там граються. Нас це не дуже селян цікавить. Нас цікавить, що земля. Але пройде небагато років по історичним міркам, і, власне, зачепиться і це селянське море. Ну, це вже під впливом історичних обставин. Світова війна, революція. І от, власне, я бачу, що у нас трошечки є часу, приблизно біля 10 хвилин. І я думаю, що ми можемо перейти до цієї загальнополітичної обстановки, яка створилася в результаті цієї першої, умовно кажучи, російської революції, але яка... Ну, революція в Російській імперії. Так, ну. яка зачепила українські землі. Ми маємо на увазі революцію 1905-1907 років. Ну, тим більше, що це тісно пересікається з нашою темою, перетинається. То, можливо, давай поговоримо про це. Ну, я вже сказав, що Російська імперія – це вузол протиріч. Соціальні, національні, аграрне питання, невирішене робітниче питання в зв'язку з швидким розвитком промисловості, все висувається. А тут ще криза 1902-1903 року світова, яка теж боляче вдарила по економіці. І оця загальна опозиційність, загальне наростання такого незадоволення політичною владою взагалі всім станом Російської імперії, воно явно відчувалося. Саме тоді, до речі, народилася та знаменита фраза «Нам потрібна маленька переможна війна». Ну і теж в загальному руслі гонитви за колоніями, колоніальними захопленнями, ось Російська імперія влізла в ту війну, яка називається імперіалістична, одна з перших імперіалістичних воєн, те, що називається російсько-японська війна. Чому вона імперіалістична? Тому що це війна за колонії. І знаєте, дорогі друзі, як це все пов'язано, можливо, ви пам'ятаєте, коли ми переживали з вами перші місяці цієї збройної військової агресії, яку зараз продовжуємо переживати. Дуже багато фахівців, не тільки істориків, ну, да, а й політологів, згадали, да. Дуже часто якраз згадували оці події російсько-японської війни. То от, власне, чому це так важливо, актуально зараз і на фоні революції потім також? Ну, я вже сказав, що ця війна, ну, вважається однією з імперіалістичних.
Це вже було, ну, скажімо так, в загальному тренді, там одне з перших імперіалістичних воєн вважається війна американо-іспанська, яка була за Кубу і Філіппіни. Так і російсько-японська. Вона була за Манчжурію, яка не була ані частиною Японії, ані частиною Російської імперії. Ну, Російська імперія там в оренду взяла і так далі. Тобто це була війна, по суті, за інтереси цих групи російських там капіталістів, умовно кажучи, які там намагалися зробити цю Манчжурію колонію чи напівколонію. Японці претендували на неї. Велику роль відіграла і національне питання в Російській імперії, між іншим. Ну, цілий ряд істориків звертає увагу на те, що японці не змогли б так ефективно воювати, оскільки на це потрібно великі гроші, як відомо, якби не допомога американських банкірів, зокрема американського банкіра Шифа, єврейського походження, який настільки був вражений і роздратований єврейськими погромами Російської імперії, що він зненавидів всю цю Російську імперію, готов був забезпечити фінансування Японії. Тобто, і, ну, оскільки він був відомий банкір, він залучав, ну, що це дозволило Японії брати серйозні позики, в тому числі і на ведення війни. Інколи я читав навіть такі речі, що якби не Шиф, Японія не змогла б воювати. Думаю, що це перебільшення, але в усякому випадку так. Ну, а з самого початку ця війна в Російській імперії не заладилась. В основному через ці шапкозакидацькі настрої, в другу, мабуть, чергу, в першу чергу через логістичні проблеми. Де Манчжурія, де центр Росії, де російська промисловість, де російська армія. Залізниці Транссибірської ще не було. Доставляти туди все, що необхідно для ведення війни, починаючи з військ і закінчуючи припасами, вкрай важко. Як з'ясувалося, що російська армія, хоч там переозброєння йшло, але ще не достатнє. Ну, коротко кажучи, ганебні поразки. Ганебні поразки. Давай приймемо телефонний дзвінок слухача. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло, Христос воскрес. Воістину воскрес. Скажіть, будь ласка, ведучі, яку ви мали... займали місце в суспільстві і в своїй родині, і в країні в своїй рідній, в ті часи, про які ви говорите. А зараз війна, 2023 рік, війна страшна з Росією. Яке ви місце займаєте в цій війні, щоб можна зрозуміти, як нам треба поводитися. Будь ласка, дайте відповідь. Дякую за відповідь. Я не дуже зрозумів, власне, про що ви питаєте, яке ми місце зараз займаємо в цій війні. Ми займаємо місце в цій війні, власне, як всі українці, які знаходяться тут у нас і переживаємо 9-й рік війни, але переживаємо також 448-й чи 449-й день збройно-військової агресії Росії проти нашої держави і батьківщини. І, власне, ми віримо в нашу перемогу, ми намагаємося все зробити для неї. Ми знаходимо ті історичні паралелі, які дозволяють нам мріяти про нашу перемогу і, власне, в такому ж становищі знаходимося, як і ви, і всі наші слухачі. Ну і, можливо, краще розуміти, ну, спосіб думок. Я думаю, що якраз і у вас виникла ця асоціація в зв'язку з тим, що ми почали говорити про цю російсько-японську війну. Так от скажу вам, що в лютому 2022 року дуже часто різні, ну, і політологи, і історики якраз це порівняння робили як приклад того, що ця, здавалось би, така потужна і така величезна імперія, як Росія, ну, все-таки програла цю війну маленькій Японії. Японія початку 20-го століття, ну, власне, це країна, з якої на Заході іноді, ну,
Ну, після російсько-японського вже не глузував. Да, глузували, що ж вона там може бути. І от виявилося, що декількох місяців було достатньо, щоб оцей отакий велетень, як, власне, Російська імперія, ну, вимушена була погодитися Тут не варто недооцінювати Японію. Японія – це унікальна країна, яка безумовно, але здійснила модернізацію зверху дуже так, швидко. І вся ця, да, і всі ці процеси, які там відбувалися, але по міркам тим, да, що ці японські острови і що та величезна Російська імперія. І сталася поразка. Ну, Японія – це вже була імперія, вона вже захопила Корею, ну, Бог з нею. Проводячи паралелі з сучасністю, ну, нагадаю, що в нас дуже багато говорять про те і роблять ставку про те, що в Російській імперії, точніше, в сучасній Росії, да, в сучасній Росії виникнуть внутрішні проблеми, внутрішній розкол, розлам у зв'язку з невдачами, візьмемо в лапки, їх в війні з нами. Так от, аналогія – це якраз російсько-японська війна, після якої виникла, ну, точніше, яка спровокувала цю першу російську революцію. І, до речі, японці над цим теж працювали. І дуже добре, що бачите, ми бачимо, що турбують вас ці питання, дорогі друзі. І на цьому ми призупинимося, маючи в пам'яті, що якраз ми говоримо про російсько-японську війну і як все це вилилося в першу таку всеросійську революцію. І з цієї, власне, теми продовжимо нашу наступну програму. Я дуже дякую за вашу активність. Нам дуже подобається, що вам це є цікаво. І пам'ятаємо, що історія багато чому вчить. І зараз ми намагаємося зрозуміти, чому саме вона нас вчить. І діяти відповідно до цього. Дорогі друзі, залишайтесь надалі з нами. Це була програма «Магістра Віте».